те, як правильно лікувати грип та застуду, сьогодні нам розповідатиме завідувач аптеки Ірина Проців. Доброго дня, пані Ірино. Отож, скажіть, будь ласка, що слід робити, коли з'являються перші ознаки застуди і як не слід лікуватися? У природі існує безліч збудників, які можуть викликати застудні захворювання. Найбільш відомі – це віруси грипу, парагрипу, риновірусна і аденовірусна інфекція. А потрапляють вони в наш організм повітряно-крапельним шляхом, при чханні, кашлі і навіть при контакті через руки. Віруси викликають запалення слизових оболонок носа, горла, дихальних шляхів. Тому при застуді ми відчуваємо відповідно біль і першіння в горлі, з'являються нежить, кашель. Активний розвиток мікроорганізмів приводить до підвищення температури тіла, болю та ломоти у м'язах, болю голови. Це і є основні симптоми застуди. Щоб полегшити свій стан, в аптеці можна придбати спеціальні комбіновані протизастудні препарати. До їх складу входить декілька лікарських речовин, які діють у всіх напрямках. Знижують температуру, усувають закладеність носа, полегшують кашель, знімають біль голови, ломоту у м'язах та суглобах. Такі ліки можна придбати без рецепта лікаря і підібрати за тими симптомами, які турбують найбільше. Якщо застуда заявила про себе, коли ви на роботі чи в дорозі, приймайте протизастудні ліки у формі таблеток. Якщо ж вам вдалося добратися до улюбленого дивану і вкритися теплим покривалом, то боротися зі застудою найкраще за допомогою гарячого розчинного напою. Але розчиняти вміст пакетика потрібно в теплій воді, а не в окропі. Адже вітамін С, який входить до складу таких протизастудних чаїв, руйнується при високій температурі. Приймати протизастудні комбіновані лікарські препарати можна не більше 4-5 днів. Якщо ж стан не покращується, а підвищена температура не спадає після 3 днів лікування, обов'язково зверніться до лікаря. Інколи ми думаємо, що застуду можна не лікувати, вона сама пройде. Але тут ми все-таки помиляємось. Адже не така страшна застуда, як її ускладнення – гайморит, бронхіт, пневмонія та інші захворювання. Інша поширена помилка – починати лікування застуди з прийому антибіотиків. На початковій стадії застуди вони не потрібні. Більше того, антибіотики не діють на віруси. Тому не спішіть приймати антибіотики без консультації з лікарем. Це принесе тільки шкоду. Якщо ж лікар призначив прийом антибіотиків, обов'язково пройдіть весь курс. Не припиняйте вживання ліків відразу після того, як відчули полегшення. Коли хворієте, як ви звикли лікувати нежить та біль у горлі? Полоскання, 3 капельки йоду, чайну ложечку солі на склянку теплої води кипяченої. Сіль і сода. Допомагає на 100%. Розсіль, розсода кожні 3 години. Людяники, ось ці таблетки всякі, ну і краплі, звичайно, але тільки ці не шкідливі, тому що є краплі дуже сильні і вони потім викликають просто-напросто звикання організму. Пані Ірино, з перечислених симптомів застуди здебільшого саме нежить надокучає найбільше. Що робити тоді, аби швидко його позбутися? Нежить або риніт – це запалення слизової оболонки порожнини носа. Може бути самостійним захворюванням або симптомом інших хворіб. Найчастіше він виникає у сиру і холодну пору року. Вибір ліків від нежиттю залежить перш за все від віку особи, що занедужала. Дітям грудного віку рекомендують закрапувати у носик фізіологічний розчин або спеціальні краплі на основі морської солі, які можна придбати в аптеці. Щоб зменшити виділення з носа, використовують судиннозвужуючі краплі. Вони також знімають набряк слизової і полегшують дихання. Підібрати їх можна для дитини будь-якого віку. Для дорослих найкраще застосовувати аерозолі. На відміну від традиційних крапель в ніс, аерозолі рівномірніше розподіляються на поверхні слизової і їх зручно дозувати. Але пам'ятайте, що застосовувати усі судинно-звужуючі краплі можна не більше 1 тижня і не частіше 3-4 разів в день. Намагаючись полегшити стан при нежиттю, важливо не допускати пересихання слизової оболонки носа.
Для цього потрібно підтримувати в приміщенні відповідну температуру 20-22 градуси та відповідну вологість. Також хочу наголосити, якщо нежить не проходить протягом тижня, а тим більше супроводжується гнійними виділеннями, болем голови, відчуттям важкості або розпирання у ділянці чола, переднісся, це можуть бути симптоми такого захворювання, як гайморит. Тому не зволікайте, обов'язково зверніться до лікаря. Пані Ірино, а що ж робити, коли болить горло? Якщо заболіло горло, перш за все уникайте всього, що може додатково подразнювати його. Не паліть, відмовтесь від газованих напоїв, холодного та дуже гарячого пиття, соленої і гострої їжі. Не розмовляйте голосно. Для полегшення болю та першіння в горлі є багато методів, наприклад, полоскання. Можна полоскати горло відваром трав, ромашки, шавлі, календули чи розчином соди, додавши до нього декілька крапель йоду. В аптеці можна придбати готові розчини для полоскання горла, тільки перед полосканням їх розводять з певною кількістю води. Протягом дня використовують спеціальні таблетки або льодяники для розсмоктування, які мають протимікробну та знеболюючу дію. Розсмоктувати їх потрібно повільно, 5-6 разів на день. Після цього 30-40 хвилин не вживати їжі і напоїв, щоб діючі речовини залишались на слизовій оболонці горла і встигли подіяти. Для дітей такі ліки можна використовувати з 4-5 років. Краще вибирати льодяники з приємним для дитини смаком. Також ефективними від болю в горлі є аерозолі, але їх не рекомендують дітям до 2 років, оскільки вони можуть викликати у маленьких дітей бронхоспазм. Програма створена за підтримки мережі аптек ДС. Коли хворієте, як ви лікуєте кашель, яких заходів вживаєте, аби його зменшити? Роблю такий сироп. Сама купляю чорну редьку з медом, доводжу до кипіння, потім охолоджую і це, відповідно, дуже швидко знімаю. Такими розсасуючими таблетками. Таким лікується. Спрей там ще не пробував ні разу. Людяниками переважно. Людяники, також малина. Малина, вона дуже добре на горло. Пані Ірино, у більшості з нас, коли ми хворіємо, з'являється кашель. Він буває різним, в народі його звикли називати сухим, мокрим. Скажіть, будь ласка, як усунути той чи інший кашель? На початкових стадіях застуди кашель, як правило, сухий, непродуктивний, болючий. У такому випадку застосовують протикашлеві препарати, ті, які пригнічують кашель. Хороший результат при сухому кашлі дають ліки на основі подорожника, солодки, ісландського моху. Вони є у вигляді сиропів та льодяників для розсмоктування. Їх можна застосовувати як для дорослих, так і для дітей різного віку. При сухому кашлі допоможуть також інгаляції. У домашніх умовах можна застосовувати парові інгаляції, використовуючи відвари лікарських трав – евкаліпту, шавлії, сосни чи додаючи у воду ефірні олії цих рослин. Якщо ж зробити інгаляцію немає можливості, можна з успіхом використовувати спеціальні мазі для розтирань, до складу яких входять натуральні ефірні олії. Ефект буде подвійний – зігріваючий та ефект інгаляції. Але хочу наголосити, що дітям віком до 2 років не можна використовувати мазі, до складу яких входить ментол. Не роблять розтирань та інгаляцій у тих випадках, коли є підвищена температура тіла або схильність до алергічних реакцій. Вологий кашель, тобто кашель з мокротою, пригнічувати не можна. Навпаки, потрібно зробити все для того, щоб полегшити відходження мокроти. У таких випадках використовують відхаркуючі лікарські засоби. Добру відхаркуючу дію мають рослинні сиропи на основі первоцвіту, мати й мачухи, чабрецю, плюща, алтею. Всі відхаркуючі препарати слід запивати великою кількістю рідини. Хоча ефективних ліків проти кашлю є немало, у всіх випадках, коли захворіла ваша дитина, краще відразу проконсультуватися з лікарем. Також консультація лікаря обов'язкова у випадку, коли кашель продовжується більше 10 днів і інтенсивність його зростає, чи коли кашель супроводжується задишкою, утрудненим диханням, болем за грудиною.
Також хочу наголосити, що коли після призначеного курсу лікування кашель продовжується, обов'язково пройдіть спеціальне обстеження.